Вулична торгівля на вулиці Небесної Сотні набирає нових розмахів. Тепер тут стоять не лише розкладка на землі, не лише бабусі, а й намети та справжні павільйони скоро будуть. Далі без коментарів. Я запізаю вже. Скажіть, будь ласка, у вас є дозвільні документи або будь-які документи на ваші продукти? Надо зробити. А на те, щоб стояти тут, щоб розмістити дану споруду, є якісь документи? Добре, дякую. До речі, жіночка, до якої щойно підходили, накидаю продукти без рукавичок, без нічого. Не говорить вже те про те, що жодних документів у неї немає. Добре, скажіть, будь ласка, у вас є якісь документи на вашу продукцію? Ні, немає. А дозвіл на те, щоб тут торгувати? Ще є, дайте нам жити, тоді буде дозвіл. Добре? Там он ринок, і ви можете там без зайняти проблем. Місце і торгувати. Без проблем, сьогодні ринок закритий, 2 гривні дайте. Ринок закритий, так? Ось.